Друзі, вітаю вас і знову Експарк про активне життя, про активне дозвілля, про життя, про емоції, про справжнє і те, що існує, і без прикрас. Сьогодні будемо говорити ще й про реабілітацію, тому що зараз вона як ніколи на часі. І говорити ми сьогодні будемо з Ярославом Бондаренко, засновником військового інноваційного центру «База 450». Пане Ярославе, вітаю вас. Вітаю. Ну, по-перше, звичайно, я запитаю про 450. Це від сленгу військового походить, коли військовослужбовець чує в рації 450, це значить все добре, все в порядку, все спокійно. Саме так, бо ІРЦ база 450, наш реабілітаційний центр, тут все спокійно, все класно і взагалі задумка створити саме таку локацію, якої нема аналогів в Україні, це створити саме Мальдіви, українські Мальдіви в столиці для саме військових і їх родин. І варто зазначити, що зараз ми перебуваємо в локації, яка має назву «Конгрес-хол 450». Тож, в принципі, ми у вас в гостях, можна так сказати. У вас дуже ошатно, затишно, тепло і комфортно. Дуже дякуємо вам. Дякую. Знову ж таки про комфорт. Наскільки треба людині комфорт, яка повернулася після поранення, після... Це ж може бути не лише фізичне поранення, це ж може бути психологічне поранення. Я думаю, що ви бачите багато і родини, і безпосередньо поранених хлопців. От скажіть, наскільки їм треба створити такий комфорт, щоб вони не відчували себе якимись не такими? Комфорт необхідний, і саме ми закриваємо питання щодо фізичної реабілітації, уже постреабілітаційної медичної, психологічної реабілітації, як військових, як родин загиблих, як родин військових, приходять діти, дружини військових, яких більше року вони там не бачать, чи навіть більше, ніж рік. І ці питання закриваються. Тобто ми створили тут такий от military hub, така от військова спільнота, всі між один з одним спілкуються, знайомляться. Кожен раз в нас на реабілітаціях все більше і більше нових людей. І от така от спільнота, яка один одного підтримує. Там, де необхідна саме вже більш фахова психологічна підтримка, в нас працює відомий центр «Атлант». Це наш військовий ветеран, який проходив навчання в Ізраїлі, в Америці. Саме його команда закриває питання реабілітації як військових, як їх родин, так і родин загиблих. Саме Експарк, які може надати локації для людей, які проходять реабілітацію? Я ж розумію, що все ж не обмежиться лише оцим затишним конгрес-холом. Так. Дивіться, Експарк надав все. По суті, Експарк став центром, реабілітаційним центром. Тут більше 160 спортивних федерацій. І вони всі вам доступні? Вони всі повністю доступні. Спортсмени, підприємці безкоштовно надали свої локації для того, щоб військові, їх родини, родини загиблих, тобто всі могли безкоштовно відвідувати, займатися фановими видами спорту, які підходять. Тобто тут всі локації повністю, куди не глянь, все працює для реабілітації та відпочинку. Тобто максимально відволіктися від того, що було до цього, від війни, і максимально жити життя. Так. Але ж ми розуміємо, що не всі реабілітанти фізично навіть можуть відвідувати ті чи інші локації. Тобто в чому тут обмеження можуть бути? Ви знаєте, я думаю, після мене буде інтерв'ю саме такого військового. Так. Я скажу, в принципі, з практики, всі думають, що є обмеження, є проблеми. Ні. Ми бачимо, що... Якщо це крісло колясне, неважливо, неважливо. В нас хлопці, які мають важкі поранення, навіть дехто з лікарень, з госпіталей приїздить до нас. А так, після виписки вони в нас. І кожен собі знаходить, чим зайнятися, де цікаво, де спорт і так далі. Ніхто нудьгувати не буде? Ніхто. Більш того, хочу сказати, що серф і вейк, яким саме тут тренера тренують наших
важко поранених бійців, які на війні, на жаль, втратили кінцівки. Ці хлопці вже, по суті, фактично чемпіони світу. І завдяки цій реабілітації, взагалі про нас, дізнався весь світ. Сполучені Штати Америки, Європа, усі екстремальні парки світу знають, що таке X-парк у Києві. Бо вони бачать ці відео, вони кажуть, нічого подібного в світі немає. Так, от у нас бійці катаються, багато хто бачив ці відео, на хвилі за катерами, тобто це важкі тренування, п'ють там, як я кажу, тонами води, коли там падають в ці хвилі, це все важко, але є великі дуже успіхи, є великий прогрес, і саме головне, що бійці не сидять вдома закриті, не думають чи про алкоголь, чи про якісь інші погані, там, суїцидні речі, з якими ми теж зіштовхувалися, ми про це все знаємо, і намагаємося це все змінити. От. Хлопці думають про те, що ага, в мене от в середу тренування, тренер, катер чи канатна дорога, треба їхати сюди, треба займатися, треба тренуватися, я буду кращим. І на наступний рік, я ж кажу, в нас в планах хлопців повезти на чемпіонат світу і привезти золото. Я вам цього щиро бажаю. Те, що дякую. Українці цього достойні, а тим більше ці українці, мені здається, ще більше достойні, тим більше вони бачили те, вони побули в пеклі. І зараз треба максимально від нас зробити залежне, щоб створити їм комфортні умови життя. Те, що робить X-Park, за що, звичайно, ми дуже вдячні, і дивувати світ і надалі. Ще й своїми нагородами. Я так зрозуміла, що людина просто повинна постійно бути чимось зайнята. Не можна людину лишити ось так на самоті. Як ви кажете, що навіть були такі моменти, якісь суїцидальні якісь думки, а хтось, можливо, і так і з цим і не зміг поборотися, і просто покінчив з собою. Буває, мабуть, різне. Буває різне. Ми навіть багато прикладів бачили ще першої хвилі, там з виходу 14-15 року, хлопці після контузій. Ми чули про алкоголь, хтось десь топором бігав, хтось десь гранату кинув. Ми це все чули, ми це все бачили, і від цього треба повністю відходити. Я ж кажу, у нас от така тусовка, ми збираємося, наприклад, сьогодні. Сьогодні, поки ми от розмовляємо, зараз іде реабілітація, в нас сауна, моржування. Шикарно. Дуже багато військових. Родин військових, там діти збираються, вони приносять, в нас, по-перше, ніякого алкоголю, вони приносять з собою якісь чайники, термоси спеціальні, хтось якісь там чаї цікаві, навіть я таких не бачив, друг друга пригощає, спілкуються, смаколики, там, мед. Тобто вже вони стають друзями? Просто, так, я ж кажу, це створюється така в столиці спільнота, і, в принципі, ми цю всю ідею вже багато років подаємо на всю Україну, до нас приїжджають інших міст, там і Черкаси були, і Біла Церква була, там Одеса. Вони всі беруть приклад. Вже запозичують ваш досвід. Так, і кожен, маючи якісь локації, домовляється, і вже воно іде. Так само, як і з каністерапією направлення, яке ми взяли. Це що таке? Розкажіть нашим глядачам, будь ласка. Це йде терапія з собачками. Це з тваринками йде терапія. Спілкування таке, спілкування, да? Так, воно дуже сильно заходить. І більш того, ми взяли реабілітаційні центри, і ми бачили результати, коли діти після обстрілів припиняли розмовляти. В нас є живі приклади, коли перше навіть спілкування з собачкою, спеціально обучені цуцики. Якась порода окрема, чи це може бути якась порода? Ні, всі породи не можна, є породи, які не можна пускати. Угу. Це повинна бути спеціальна порода, яка розположена до каністерапії. І діти починають розмовляти. Тобто в нас є живий приклад у реабілітаційному центрі київському, де дитина з першого разу, з першого сеансу каністерапії почала розмовляти. Те саме ми працюємо з дітьми «Я Маріуполь», там теж двоє дітей почали розмовляти. Тобто дуже, я бачу дуже великий потенціал, дуже великий результат, тому ми цим і займаємося. Тобто ви працюєте не лише з військовими, ви працюєте ще з цивільними. Тобто я спочатку думала, що це виключно військові, можливо, родини їхні. А тут ви говорите про діток, які пережили, наприклад, обстріли, перестали говорити. Дивіться, щодо того, щодо каністерапії, в нас команда є каністерапевтів фахових, дуже гарні собачки навчені. Ми
працювали з шпиталями. Ми працюємо шпиталь Ворзельський, відомий наш. Туди до хлопців приїжджаємо, там теж хлопці дуже важкі після контузій, і ми бачимо, як хлопці сидять, просто півгодини щось розмовляють з Цуциком. Тобто ми ці всі результати бачимо, ці результати також бачать і керівництво шпиталів, і тому давайте до нас на постійній основі, будь ласка, раз на тиждень чи два, скільки ви можете, приїжджайте до нас і працюйте, будь ласка. А наскільки поширена ця практика, наскільки дійсно обсяг, який ми можемо зараз, тому що ми розуміємо, що звідти не повертаються люди в нормальному стані, це фізичний і психологічний стан, і таких каністерапій повинно бути, ну я думаю, на кожному кроці. Як це поширювати, чи дійсно чи вистачає дійсно тих навчених песиків, які можуть займатися? Я так розумію, песики ж самі це не роблять, у них є кінологи, інструктори, кінологи. Мало те, що кінологи, це повинен бути не просто кінолог, це повинен бути кінолог, підготовлений з фахом психолога. От, або у присутності психологів. Тобто це велика командна робота. От, а наскільки це взагалі треба? Ну, взагалі в нас щодо реабілітації дуже плачевна ситуація в країні. На жаль, цим всім займаються, якщо казати про фахово, цим фахово займаються тільки волонтери, і на 99% без будь-якої допомоги держави чи чиєїсь підтримки. Дуже добре, що є донори, хтось десь якісь гранти виграє, це дуже добре, що є якась, хоч якась підтримка, бо 7 днів на тиждень волонтерити, приходити додому, де немає куска хліба і діти, це дуже велика проблема. Це проблема, з якою я боровся для того, щоб не втратити за 8 років останніх жодного волонтера, бо в нас дуже гарні волонтери були, віддані і так далі. От, і ці питання теж обов'язково треба вирішувати. Щодо допомоги і роботи держави, ну, на жаль, я можу констатувати одне, що допомоги від держави нема, є тільки проблеми, якісь палки в колеса, намагання вкрасти якісь ідеї, але і там же є... Да, це ми маємо, це реальність, але... Тут дуже добре, що в державі, там, наприклад, у нас там були питання з представниками там, КМДА і так далі, в них просто немає розуму і професійності для того, щоб навіть якусь ідею вкрасти і зробити її правильно. Будь ласка, ми працюємо для того, щоб всі брали приклад, робили це, бо ми точно не одні, і ми точно одні все це діло не потянемо. Тут повинен бути комплекс. Але навіть і при намаганні щось таке от зробити фахово, вони не можуть нічого зробити. Ви знаєте, пане Ярославе, я теж працюю в медійному просторі, в інфопросторі, і таке враження, що якби не волонтери, то вже б наша Україна закінчилася, тому що вже другий рік повномасштабної, 10-й рік взагалі війни, і все роблять волонтери. Знову ж таки, ви поговорите про реабілітацію, знову волонтери. У мене ще таке питання. Ви 16-го року, заснована ваша організація, так? От після війни 14-го, 16-му ви створили. Розкажіть, як вона була створена і як ви залучали тих самих волонтерів, таких от дійсно людей, які за ініціативу, за добре, за праве. Як вам вдалося? Ви теж військовий, я знаю. Так, я вже в березні 14-го року був в Маріуполь, Бердянськ, вже ми працювали. Була зовсім інша відомі війна. Відомі вам ці напрямки. Да, була тоді зовсім інша війна, тоді на наших очах були перші загиблі. Був жах, по суті, на очах. Ну, воно все починалося, воно було інше. Ми взагалі уїхали прямо з Майдану нашою командою, навіть без будь-якої зброї, там, підготовки. Просто от патріоти зібралися, поїхали, побачили все, навіть на нас зброю там направляли, бачили продажні спецслужби, поліцію, ту ж саму Бердянську. Ми все це діли пережили, і слава Богу, що на першому етапі березень-квітень 14-го, що ми взагалі звідти виїхали живі. І, по це суті, дивно, перший загиблий і перший поранений – це з нашої команди, наші майданівці, 9 травня
коли звільняли відділ поліції у Маріуполі, от, по суті, перші бійці з зброєю в руках, це вже був Азов, понесла саме наша команда на цій війні. В 16-му комісували мене, були якісь питання по здоров'ю, але коли вони закінчилися, почалися там питання, от я, пенсія з 2000 гривень, я ще тато одинак, дитина. Як дитину, далі, да? Да, дитину, да, дитину треба десь чомусь вчити, розвивати, навіть відпочивати, навіть там якісь пляжі і так далі, і так далі. Це одне питання там відпочинку, друге – реабілітації. Саме паралельно тут, в експарку. О, цікаво, як ви прийшли саме в експарк? Мені цікаво, що ми всі співпрацюємо, ми всі по спорту, по бізнесу, по рекламі ми співпрацюємо ще до війни. Ми один одного, це експарк з самого початку, ми все знаємо. Ну, об'єднує всіх. Да, я взагалі займався рекламою, зовнішньою рекламою, інтернет-рекламою, просування. Ми взагалі всі бізнесмени друг друга спілкувалися і працювали. Саме тут паралельно Юрій Зозуля, це засновник саме X-парку, це президент Федерації вейкбордингу України, це наш чемпіон. Він паралельно почав займатися нашими пораненими, важкими. Це були такі от одна-дві людини, катер, дошка, тренував, сідав і так далі. Це все отак потихеньку починалося, а потім це все стало вже більш професійно, системно, з залученням повністю всіх федерацій, всього X-парку, всіх локацій і так далі, і так далі. Тобто в нас зараз що літом, що зимою, от у нас видно там спортзал волейбольний, оцей жовтий там видно за вікном, це критий волейбольний зал з підігрівом піском, пляжний волейбол, бо соняш туди приходиш, тепленько граєш волейбол, туди і військові, і діти, і їх дружини, родини всі приходять, така команда гарна грають. Тобто інші локації і так далі. Зараз сауна у нас, моржування. Замерзне ця річка, будуть тюби на канатці, за канаткою діти чіпляються, хто на тюбах, хто на лижах, хто на сноуборді катаються, пригають ці трампліни і так далі. Тобто обмежень взагалі немає? Немає обмежень. Обмежені лише в нашій голові, мабуть, так? Обмеження тільки в нашій голові і в нашій державі, яка заважає. От у нас дехто, да, дехто намагається заважати, тут вже знає вся Україна, в нас вже другий рік під рейдерською атакою X-Park, вже три суди ми виграли, намагаються ще щось арештовувати, це працює там ДБР і так далі. На замовлення ми це все знаємо, вже прийшли. Але це відбувається, спортсмени стають, і адвокати виграють суди, тобто ми і працювати намагаємося, підприємцям треба якось виживати, більш того, йде війна, і податки платяться, і так далі. Реабілітація в нас працює, і ще й паралельно ми... Тобто доводиться ще тут воювати, відбиваємося, да, від якихось державних цих рейдерських атак, і так далі. Я сподіваюся, що після серії наших інтерв'ю навіть люди, які будуть бачити їх і розуміти, наскільки багато робить X-Park для людини, просто для українця, для киянина. Ви зараз розповідаєте про реабілітантів, які не на секунду не зупиняються. Нема такого, що, ну, вибачте, зимовий сезон, всі по домівках і все, лишаємося вдома і чекаємо весни. Не треба чекати весни, тому що живемо тут і зараз. Хотіла ще у вас запитати, скільки у вас реабілітантів у вашому ком'юніті? Тому що, можливо, скільки з 16-го року взагалі, якщо можна згадати, я думаю, що ви всі друзі, ви всі займаєтесь. Як долучитися? Багато запитала, але ж все-таки мені дуже цікаво. Зараз розповім. Дивіться, постійно всі задають таке питання. Я скажу так, якщо взяти взагалі, то в нас більше 10 тисяч родин за цей весь час побували на заходах, які ми взагалі робили. Тепер про заходи. Тут, окрім всіх спортивних локацій, відпочинку, спа і так далі, яке в нас проходить в X-парку, в нас білети на концерти. Тобто ми працюємо з... Ще й культурна програма є. Культурна програма, тобто безкоштовні білети на концерти, майстер-класи для дітей, навчання, готування їжі в ресторанах, це ветерано-піца. Це ресторан «Мусафір». В нас родини військових приводять діток,
яких кухарі вчать готувати ті чи інші страви, наприклад, мусафір, це кримсько-татарська кухня. Взагалі, діти готують там, ліплять чи чебуреки, чи там ще щось. Прямо, це майстер-класи, да? Це все проходить, і вас запрошуємо це все зняти, буде дуже класно це показати. Тобто діти вчаться, готують це все діло, потім разом з батьками їдять і так далі, і так далі. Ми бачимо посмішки і так далі. Плюс питання відпочинку саме дітей та родин, як за кордоном, так і нас. Ці питання вирішуються. Як до цього долучитися? Дуже просто. В нас просто є чат в телеграм-каналі «База 450». Ми є в інших соцмережах, є контакти навіть, сайт і так далі. Той самий Фейсбук, але просто долучитися та долучити всіх військових і їх родин саме в чат телеграм-каналу «База 450». Воно шукається і так далі. Там нема нічого, ніякого не спаму і так далі. Там суто ми пишемо всі наші активності. Там білети на концерт стільки-то штук, відвідування там музею стільки-то білетів, театри, цирк. У нас був взагалі цирк Кобзов, там тільки за два сезони більше 7 тисяч родин в нас відвідали цирк Кобзов безкоштовно. Я дякую їм за це. Ви такі цифри називаєте, що я прямо шокована, наскільки велика робота пророблена. Співзасновник Юлія Ципун, це голова ГО родини Небесної Сотні. Я вам скажу так, було таке, що жоден день по дві вистави, вона взагалі от зранку як поїхала з тими білетами, видає ті білети перед входом, там списки перевіряє. Так, звіряє, кожен день сотні людей на один сеанс, сотні на другий сеанс. Ті самі театри, центральний цирк. Тобто ми дуже гарно співпрацювали раніше, коли Ніщук був з Міністерством культури, яке нам надавало теж, де тільки можна. Голос Майдану, так? Білети, дякую дуже Ніщуку. От, його команді, Євгену, да, дуже багато давали театри і так далі. І це все відвідували і діти, і родини, і військові. А наскільки от ідуть на зустріч? Тому що от ви зараз перелічили, що можна займатися тут, в експарку, абсолютно будь-яким видом спорту. Наскільки це щось, ви підписуєте щось, з кимось домовляєтесь, як це відбувається? Знову ж таки, ті театри, цирк, як треба достукати, щоб вам повірили і з вами захотіли співпрацювати? Видавати ті, наприклад, 10, 15, 20 квитків на ту чи іншу виставу? Ви знаєте, люди, які працюють на зарплату, або там на власну кишеню, їм байдуже, їм нічого не потрібно. Люди, які працюють на благо нашої країни, там не треба достукуватися. Ми просто дзвонимо, нас багато хто вже знає. Про нашу діяльність теж багато хто вже знає, тому нам іноді просто треба подзвонити, запропонувати, спитати можливості і так далі, і все. Люди кажуть, давайте, будь ласка. У нас тут ветерана піца, кожну там по суботам так. Зранку на 10 ранку у нас збираються діти, вони там збирають групи до 12 дітей, при тому, що ресторан працює. Хтось там приходить, замовляє якусь піцу клієнти, при цьому посередині залу стоїть великі довгі там столи, діти по колу, всім фартуки зробили, все пошили. Діти ці катають ці піци, щось кладуть. Тобто такі маленькі піцейоли, так? Да? І дітки, я вам скажу так, з навіть 4-5 років, хто там отак до столу достає, до там 12, навіть 15 років, і всі разом за одним великим столом, всім цікаво, і ці піци готують, я ж кажу, потім їдять разом з батьками, і всі щасливі, довольні, їдуть додому, куча фотографій, там щастя і так далі, і так далі. Ви знаєте, мабуть, однією подякою чи словами не виразиш ту вдячність, яку ви робите для наших хлопців, вся ваша команда. Я просто зараз хочу звернути увагу саме на подяку. Громадська рада при виконавчому органі Київської міської ради інноваційно-реабілітаційному центру «База 450». Подяка за діяльність, спрямовану на соціальний захист і людей з інвалідністю міста Києва в період повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію України. Ось така подяка. Дуже приємно, що пам'ятають про вас, і я, звичайно, до цих слів також приєднуюсь, але ж все ж не закінчується лише подяками. Ні, ми працюємо не за подяки, добре, що нас відзначають, бо це навіть... А хочуть вам якось допомагати? Тому що от зараз слова такі, крім подяки, щось ще є?
Ви знаєте, от реально на даний момент в нас є тільки стадія перемовин почалася, і це дуже добре. До нас появився Міністерство ветеранів, представники, з ними якісь перемовини. Але от на даний час реально допомоги в нас не було жодної. В нас дуже багато... Подяка 2023 роком дотована. Тобто... Це от перше нещодавно нам... Від 2016 року це вперше? Да, це нещодавно. Так, добре. Можна я тут за три краплі? Тоді. Да. Це перша така подяка. Дуже дякуємо, що подяка, нас... Ні, ну, я ж кажу, нам не треба подяк. Ми не ради цього працюємо. Але ж хочеться співпраці, хочеться ж поширювати, хочеться, щоб більше людей підтримувало ваші руки, тому що руки то і опускаються. Ми ж це все розуміємо. Хочеться. На державному рівні хочеться, щоб підтримувати. Я більше того хочу сказати. Ми вперше виграли при КМДА. Ну, це не грант, це ми подавали на програму щодо реабілітації. Ми тут ще проводимо змагання. У нас є змагання, які називаються «Плече побратима». Ми розраховуємо і розраховували, і проводили 4 рази на рік такі змагання серед ветеранів, серед військових, їх родин. Тобто це загальні такі змагання, тобто де і всі родини, всі приймають участь і так далі. І весело, і спортивно, і так далі. Тобто це таке масштабні такі змагання, де в нас приймали участь там до 354 чоловік, да. От. Ми перший раз виграли програму, нам був виділений бюджет, але в кінці кінців нас місто ці гроші забрало. Нам не виплатили ці кошти, але ми далі продовжуємо це робити. В нас є якийсь бізнес, Юрій Зозуля дуже багато робить, дуже багато, я ж кажу. Тобто X-Park став, по суті, таким великим єдиним центром, єдиним таким волонтерським центром, де тут і військові програми в нас, і цивільні програми, реабілітаційні програми, тобто... Пане Ярославе, от я собі замислююсь, не було б X-Park, не було б Юрія Зозулі, не було б тих ініціатив, які ми бачимо, ви там піцу згадали театри, цирк, що було б тоді? От мені просто це все закінчилося в реабілітації, все? Не знаю, понятно, що ми б щось як ще вигадували. Як би своє дозвілля проводили наші ветерани, поранені бійці, яким потрібна така реабілітація? Конче потрібна? Що б ми робили без X-Park тоді? Ну, ви знаєте, власне, зараз ми говоримо про X-Park і про X-Park також. Ви знаєте, важко це сказати, я не можу сказати, що б було. Але я можу сказати, що вже не дають зробити, не має бути. Багато хто бачив, ми презентували саме проект, саме локації самої бази 4.5.0. Це велика така платформа на воді, 2000 з копійками квадратних метрів, саме місце з басейнами, спортзалами, з місцем відпочинку для ветеранів і їх родин. По суті, проєкт, який не має аналогів в світі, це повністю інклюзивна платформа, де на колясці, тобто будь-який ветеран після найважкіших поранень і так далі, може відвідати цей центр. Це підйомники, крани спеціальні. Тобто все, що ми зараз повністю лежить на підприємцях, те, що ми у них там квоти і так далі, там напряги. Ми маємо бажання створити саме це все безкоштовно, але своє чисто для ветеранів, щоб в будь-який час родина могла приїхати або позайматися спортом, або поплавати на каяках, чи сапах, чи рафтингу, або просто позаграти біля басейну, або в спортзал сходити якісь спеціальні тренажери саме під реабілітацію. Ми це все хотіли створити, це все пораховано, цей всей проєкт висить, але, на жаль... Не вистачає коштів? Де не те, що не вистачає, їм цікавляться тільки за кордоном. Як нам допомогти, а ми намагаємося ще й боротися з якоюсь і бюрократією, і тими ж рейдерськими нападками і так далі. Тобто маємо такі проблеми. В нашій країні нікого це не зацікавило. Тільки я ж кажу, у нас одна була зацікавленість наш проєкт вкрасти та видати як своє, і то не змогли і цього зробити. От, ділки там деякі в КМДА у нас. Тому висить цей проєкт, але це і є українські Мальдіви. Це просто шикарний проєкт, яких аналогів немає. Взагалі, навіть не тільки в Україні, немає, по суті, аналогів в світі такому проєкту.
Я вам дуже вдячна. Знаєте, хай попри всі перепони, от ви зараз згадали багато, їх багато є. Я вам бажаю, щоб все вдалося, тому що так і світяться ваші очі, як світяться ваші очі, вони більше світяться, ніж наші софіти. Тому завдяки вам щось в нашій країні зміниться. Друзі, обов'язково посилання ми лишимо на базу 450. Як сказав пан Ярослав, що є телеграм-канал, де можна долучатися всі ком'юніті, де можна спілкуватися, просто дружити і знати, що ти потрібен. Ми обов'язково лишимо всі активні посилання. Вам дуже дякую. Я хочу вам потиснути руку за те, що ви робите. Вам. Дякую, що завітали, і дякую, що не зупиняєтесь. Хочу останнє сказати, що звернутися саме до військових, до ветеранів, до ваших родин. Друзі, додавайтеся в чат «База 450» в Телеграмі, там публікуються суто наші заходи. Є можливість, відвідуйте, відпочивайте, знайомтеся з побратимами, знайомтеся з родинами ваших побратимів. В нас вже така гарна тусовка, в нас відпочивають і діти, і родини, і дружини. Відходять від всяких проблем, я не кажу від усіх, але навіть частково, тимчасово. І це дуже добре, як і фізіологічно, і психологічно. Тому приєднуйтесь. Не будемо ставити життя на паузу? Ні, працюємо далі. Дуже вам дякую. Дякую вам. Друзі, вірте в Україну, вірте в кожного, тому що Україна починається з кожного з нас. Я дуже дякую Ярославу Бондаренку, він засновник військового інноваційного центру «База 450». А як говорять, 450, все буде добре.